Добрий вечір. Мене звати Сергій Романенко, і це Міністерство правди на прямому каналі. Ще хочу додати особисто для телеглядачів прямого каналу. Перемикайте швидко, перемикайте. Не знаю, чи ми колись отримаємо кращу рекламу. Все-таки Колька Котлетка вміє хайпувати не гірше за Суспільне. Я не зовсім розумію, до чого тут я і Офіс Президента, але я розумію, що це хайп. Узгоджували спікерів хайп через Офіс Президента просто. Ми нічого не узгоджуємо, ще раз вам скажу, жодних списків. Тим більше пані, про яку сказала, тим більше телеканалу Суспільне. Це Суспільне телебачення. Цікаво-цікаво, про який це хайп говорить гарант? Про мінус 8% за місяць? Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. В принципі, особисто Зеленський, може, і не тримається. На щастя, поруч завжди є якийсь чирлідер. Дякую. Дуже дякую. Вибачте, будь ласка, трішки затримались. З головою офісу займалися з дітьми черлідінгом сьогодні. Давай смотри, що тебе не нравится? А вот это хорошо. Это реклама, мама. Подожди, это ж ти. Мой золотой, мой золотой. Дивитися по телеку на себе коханого гаранту було точно приємніше, ніж на своїх слуг. Шановні, це мой бок. Необхідно розмяти речовий апарат. Для початку, давайте, бдабдібдобду. Бдабдібдобду. Те, що із мовним апаратом і з розмовним жанром у слуг біда, стало зрозуміло ще на старті. Вирощуємо зернову культуру. Де? У себе вдома. В Снятинському районі, Коломийському районі, Тлумоському районі. Це хтось запросив, чи ви самі так прийшли і сказали, що відчуваєте в собі там жагу до політики? Допомагав президентові нашому. Особисто Зеленському, да, допомагали? Да. Аби не бовкали зайвого, перший президентський Андрюха планував взагалі не підпускати слуг до преси. Ми спілкуємося зі суспільством без посередників, без журналістів. Та Охолові говорити з журналістами все ж дозволили обраним. Хто хоче бути в ефірах, хто відчуває собі і бажання, і майстерність, і професіоналізм, як кажуть. Люди записалися в такі групи, і вони працюють. Це сьогодні нормально в політиці, коли є спікери. Справжні проблеми почалися, коли слуги-спікери зрозуміли, потрібно не лише говорити, а й думати. 26-го буде праздник, дуже великий, дуже важливий праздник. Це трагедія, Чорнобильська катастрофа. Це такий, у них був, вибачте за таке слово, такий прикол. Переписувати з другого дубля такі приколи прямий ефір не дозволяє, тому в «Зелених» згадали інші прийоми. Ми просто рукою толкнули, так, щоб не було ніяких лишніх рухів. Але якщо правильно підібрана команда, то на тітушок можна не витрачатися. Ні, для вас, вашого найближчого, дайте, прошу, волонте професії. Володь, вирубі його, пожалуйста, що він ходить тут? Попри міцну оборону, деякі журналісти все ж примудрилися драконати великого. Нам вдалося зафіксувати, як ваш перший помічник, пан Шефір, на заправці пересідає у Майбах Ахметова. Є результат. Я вважаю, що він є. Якщо ви його не бачите, то вам треба слідкувати за ним, а не за машинами, коли вони виїжджають з дому президента і коли вони приїжджають на роботу. Не засвоїли журналісти урок від Януковича. Теми транспорту для президентів із короною – табу. Ми бачимо, як ви орендуєте вертольот за мільйон доларів. Я вам хочу сказати, що я вам не завидую. Остальное додумайте самі. Додумати при Зеленському деяким екс-журналістам допомогли 300 косарів на місяць із бюджету Укрзалізниці. Я в першу чергу душитель свободи слова.
засумував колишній журналіст Лещенко, бо тепер стежить не за порушеннями посадовців, а за ефіром Суспільного, на який не прийшли слуги народу. Це, друзі, дуже сумне видовище. І Лещенка можна зрозуміти. Без слуг ефіри справді не грають. Ми в повному інтелектуальному локдауні весь цей час. Чи що ми робимо? Поясніть, що це, Марія. Поясніть. Так. Давайте переформатуємо. Це Арахам, я казав. Ну. Не Давід придумав термінологію інтелектуального локдауну. Перемикайте швидко, перемикайте. Потурбуватися про зменшення ляпів в ефірі Суспільного та інших каналів вирішили в ОПІ. Коли вові люди в офісі президента, у нас, ті, що займаються саме комунікаційними речами, це голова офісу. Якщо голова офісу Андрій Єрмак, він тут знаходиться. Всім фізкульт-привіт. Тепер Андрюша Другий із помічниками вирішують не лише, чи пускати слух на телек, а й добирають їм теми і компанію. Мені кажется, що у нас в країні настільки сильна свобода слова, що її пора би вже немножко приглушити. Та виявилося, на Банковій просто переплутали, що суспільне телебачення не їхня власність. В цілому странно виглядає, що державне телебачення говорить про тиск з боку держави. Виглядає странно. Але найдивніше, що головний урок від попередника зелені так і не засвоїли. Чесно кажучи, сюжет не дуже. Я, як вам кажу, як професіонал, нічого нового. Це було для мене як дежавю. А я вам не завідую. Щодо Конституційного суду, буде перезавантаження Конституційного суду, як тільки повністю буде поновлений склад суддів Конституційного суду. Новий блокбастер від творчого президента КС «Перезавантаження» дійсно обіцяє бути цікавим. Варто лише послухати, які гіганти юридичної думки претендують на посади. Причому страшенно туплять на елементарних для такого рівня питаннях не люди з вулиці, а досвідчені правники з купою років практики. Які рішення Європейського суду з прав людини, з вашого погляду, мали важливе значення для розвитку кримінального судочинства в Україні? Рішення проти України? Навіть підказки конкурсної комісії не дуже допомогли Погорецькому. Так само, як і служба в КГБ, і заступництво Татарова.
З іншого боку, новий закон про Конституційний суд писатимуть такі ж фахівці зі «Слуги народу». Тому... Зрештою, чого очікувати від свити, якщо головний товариш верзе куди більші дурниці? Плили, а вони на березі всралися. Все правильно Геннадій Геннадійович каже. Так яку ти хуй до мене приїхався? Бо зробили це не вони, а традиційно винуватець усіх бід. З двох літер П. Ну, принаймні, в цьому впевнений. Наш кормчий, товариш Зеленський. Ділився враженнями Санич традиційно на каналах олігархів. Тільки зараз його улюблена кишеня не Коломойський. Що ти говориш? Що ти говориш? А пан Пінчук. Ренесанс мен. Власне, і там пан Санич бідкався на те, що п'ятий президент найняв проти нього півсвіту. Ви дивилися оце розслідування слідства «Інфо» за результатами відкриття «Pandora Papers» про офшори, якими володіють політики у всьому світі, і там теж згадується «Квартал 95», ваша компанія, яка теж володіє офшорами. Бачили кіно? Радую, що жодної нової деталі я не побачив. Це говорить про те, що з 19-го року на мене, як на президента України, нічого товариш Петро так і не знайшов. Браво! А для своїх офшорів Олександрович придумав унікальну назву. Назвав структурування бізнесу студії «Квартал 95». Цікаво, що для Зеленського Янукович чомусь пан. За часів пан Януковича. Мене кинули, як лоха. А от Порошенко. Товариш Петро. Зрештою, брехня для Зеленського – це як повітря, без якого він не зможе існувати. Якось у 19-му свистав наступне. І також знайшли цікаве рішення, яке дозволить наступної зими зменшити тарифи на тепло майже наполовину. Люди повинні отримати платіжку за грудень місяць. І там повинні бути вже знижені. Але традиційно мудрому українському наріду, який повірив Голобородьку з телевізора, лишалося лише одне. Нюхай бебру! Утім, цього було замало, і Санич продовжував гріти виборця обіцянками. Хочу всіх заспокоїти. Вважаю, багато важливих, предметних. А найважливіше, що... своєчасних дій зробив уряд, зробила влада. На сьогодні достатньо газу для суспільства, достатньо газу для споживачів за дуже нормальними цінами в порівнянні з європейськими цінами. Воно-то так, але вартість тепла, яке пов'язано із вартістю палива, росте, і обидві платіжки будуть теж космічними. Де юре? Хоча це Санечу вже теж пояснювали. За газ знизилось. А за опалення? Ні. Я отримую одну за газ, одну за опалення. І в мене буде дисонанс. І ще один кит, на якому тримається рейтинг Зеленського – популізм. Це точно не популістично. Цього разу він взагалі вирішив віддати Медведчука його ж родичу. З іншого боку, якщо, наприклад, Росія підтвердила би, що у пана Медведчука є російське громадянство, ну, к примеру, вполне можливо. Ну, скажімо так, вполне можливо. То тоді б ми б з задоволенням після цього підтвердження, чи хоча б натяка, розглянули б можливості обміну пана Медведчука на дійсних героїв і громадян України, які знаходяться не в Україні. Ідея, в принципі, хороша, але наміри Зеленського точно не щирі. Бо коли треба було віддати мокшанцям колаборанта Цемаха, який причетний до збиття малайзійського Боїнга, громадянство нікого не парило. Така ще я не дуже пам'ятаю. Із цього й напрошується висновок, що Зеленський не збирається нікуди Медведчука віддавати. Бурна аплодисменти! Головна мета шістки Путіна – сидіти в санаторії Оксана, бавитись її кокосіком та час від часу підіймати кволий рейтинг шостого. Тільки заради України. Не знаю, в якому приміщенні для слуг підвісили свинку з грішми, але вочевидь бачать вони її постійно, бо вже не один і не два прислужливих нардепа перебрали подобу головоногих молюсків.
Поруч із шостим ідеальним, авторка неідеального шостого ведмедика Брауні не раз підкреслювала зону декольте. Воно чи є, чи його немає. Дійсно, принципіальний пунктик. Декольте Мендель навіть допомагала охороняти гаранта від журналістів. Вона не зло. Вона прес-секретар. І ви не побачите цього в жодній цивілізованій країні, щоб людина кидалася настільки, от, ну, кидалась. Після офіційного розставання з Вовою Юля стала ще сміливішою. Спершу трохи оголилася ззаду, а тепер сфоткалась без білизни спереду. Дівочку в цьому випадку буду захищати. Та колишня дівчинка Санича вже сама спіймала зірку. Модель, письменниця і телеведуча Мендель тепер пробується в ролі кінокритика. Удастся ли в игре в кальмара сохранить человеческую душу? Или придется умолить свое развитие до уровня головоногого моллюска? З якого дубля Юлі вдалося вимовити ці слова про відомий серіал, секрет залишився за кадром її телеколонки «Слово Мендель». Але, очевидно, було нелегко, бо правильно написати пост у соцмережах Юля не змогла навіть із другої спроби. «Удасться ли в ігрі кальмара сохранить чоловічу душу? Или придется умолить своє развитие до уровня головного моллюска?» Ну щось там, хтось не те, вона написала там, щось там було, якесь слово. В обмовці Мендель про моллюска користувачі соцмереж одразу побачили натяк на міністра юстиції. Денис Малюська, вітаю вас. Доброго вечора. Сам Малюська, любитель кіно і попкорну, натяк на гру з Мендель проігнорував. Бомре? Та в корейському хітовому серіалі «Гра в кальмара» вистачає натяків і на інших українських діячів. В многосерійній антиутопії взрослі люди, остро нуждающиеся в деньгах, грають в дітські, но смертельно опасні ігри. Чого-чого, а вміння змагатися за гроші в українських «Слуг народу» не відбереш. Переможці усіх шести ігор отримають пристойну суму грошей. Чи не найулюбленіша гра відщепнути бюджетних коштів на підставних помічників депутатів? І тут безсумнівний переможець – слуга Коля Оболонський. 1 100 000 гривень. Стільки за неповних 2 роки заплатив своєму помічнику рекордсмен нашого імпровізованого рейтингу – слуга Микола Тищенко. Це приблизно по 45 тисяч гривень на місяць. 1,5 штуки доларів. Усе б нічого, але помічник турбожимжиму Тищенка – це його бізнес-партнер, на якого записана частина коліного майна. Я простой, я чек із народу, розумієш? Я з Оболоні. Потурбувалися слуги і про майбутнє новоспеченого символа української демократії, тобто про сина Сергія Шефіра, і прилаштували його помічником слуги народу Кісіля. Я вважаю, що найголовніше в житті – це рвіння. Рвіння к успіху. Скільки саме і звідки урвав інший слуга народу Артем Дмитрук, невідомо, але в його скромну декларацію не вмістилось щонайменше 3 автівки і велосипед. Така модель в подібній комплектації коштує десь від 120 тисяч гривень. Артем Дмитрук, друзі, нам би побольше таких депутатів, от глядиш, і спорту більше внимання буде. Артем, браво! Грати у хованки з незадекларованим майном уміє і слуга Євген Брагар. Той самий, що дуже поважає євробляхи. Я купив за 2200 бляху. Доларів, так? Да, за 2200 доларів. Вона була в такому трошки жахливому стані. І не дуже собак. Ще собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то вона може оплатити. Ми можемо зараз зарплати. Елітні породи. Якщо елітні породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Скільки собак потрібно продати, аби назбирати на новеньку Тойоту, Брагар не уточнив. Його елітна тачка так і лишилася б прихованою і незадекларованою, якби він не хильнув зайвого і не втрапив у ДТП. Як я подихав на них, потім посвітили мені в ліхтариком в обличчя і сказали, попросили, що... показати язик. Да, і просили показати язик. Тобто вони оприділяють по язику. Показувати язика українцям для слухи справді справа не нова. Не терпім корупції корупціонерам. В регламенті написано, що голова Верховної Ради, перший заступник та заступник або заступниця не входять до складу жодної депутатської фракції або групи.
Ніде не написано, що треба написати заяву про виїзд, що приймала рішення про виключення фракції. Тощо. Це імперативна норма, це факт. Ви коли потрапляєте на цю позицію, ви стаєте поза фракцією. Все. Якщо Давид Георгійович мені покаже зворотнє, я обов'язково зможу з ним поспілкуватися. Можемо зробити це, як, знаєте, очна ставка, так. Да. Це буде цікаво. Такі очні ставки нашій політиці дуже і дуже потрібні. Я, звісно, особа зацікавлення, бо дурисвітство владнюків нам на руку. Але все ж, краще розбиратися один на один, можна навіть не привселюдно, аніж лити тонни грязюки на вчорашніх друзяк. Багато хто Дмитру Разумкову приписує президентські амбіції після того, як його кишнули з посади глави парламенту. На що, вже об'явили вибори? І справді, вибори поки що не оголосили. Поки що. Я би дуже хотів, щоб ми додавали поки що. Поки що. Але й Дімон нікуди не рветься. Цим точно не треба, знаєте, є таке гарне слово, кічиться. Разумков після відкликання вирішив пересидіти буремні часи на гальорці у фракції «Слуг». Не місто красить чоловіка, а чоловік – місто. Але Дімон хитрий і прикрашатиме фракцію, не вступаючи назад у неї. Діма, ти тут, мабуть, не прав. Подейкують, що таким чином Разумков вирішив перестрахуватися, аби зелені не забрали у нього мандат. Скоріше за все, да. Да. Та чи заважало це колись зеленим? Ні. Так само, як не заважало всупереч регламенту відсторонити Разумкова за порушення того ж регламенту. І той же регламент, до речі, порушив новий джабахат парламенту. Я хочу сказати, що сьогодні треба відставляти вже нового голову Верховної Ради пана Стефанчука, тому що вчора під час погоджувальної ради не було проголосовано порядок денний сесії. Тому ми пропонуємо, пане Стефанчук, відсторонити вас від вашої посади. Я був молодий, говорили ОБС, одна бабця сказала. Зрештою, слуги вчинили усе навпаки і посадили по праву руку віце-спікером Сашка Корнієнка. Така ситуація емердженсі, да? Та ні, емердженсі була б, якби по ліву руку сидів не Стефанчук, а Арахамія. Що, баба робоча, взагалі? Як тут карабінна сесія? Аж як карабінна сесія. Але від свого каріфана Сашко далеко не тікає, бо лишається сидіти на двох стільцях. Закон не забороняє залишитися головою партії «Слуга народу». Є різні думки. До речі, заради балансу одну із сосен таки вигнали із фракції. Основною причиною ініціювання цієї процедури пан Арахамія назвав те, що я активно спілкуюся з журналістами і розповідаю виборцям про те, що дійсно відбувається в країні. Це напівофіційна версія, але подейкують, що насправді її вигнали, тому що вона не голосувала за закон про деолігархізацію. Дуже правильно. Дуже правильно. А от, наприклад, Галина Третьякова, яка раділа смерті Полякова, у фракції лишається. Ви свої слова вважаєте етичні? Я не вважаю, що в них було неетичні речі. Не вважаю. Ба більше, їй здається, що на неї нападають, і вона потребує захисту. Ви не відсторонили. А має розглядати регламентний комітет. Зараз вам потрібно звернутися до пана Кальченка, а я маю можливість себе захистити. В тому числі і на цьому комітеті. Та чи треба буде? Знайде її з посади голови комітету, можливо? Мені здається, що ні. Дякую. Чи антивакс Камельчук, якому активне третє око підказало, що недопуск невакцинованих депутатів до парламенту – страшне порушення. Я не збираюсь порушувати Конституцію України. До речі, зелені на чолі з найзеленішим – майстри у голосуванні. Ми тиснемо і... Мені здається, тиснули раніше неправильно. Це факт, бо з Даніловим на РНБО вони якось трохи дивно натиснули і трішки психанули із ворами в законі. На превеликий жаль, в рішенні Ради нацбезпеки і оборони, які готувалися раніше, от, була свідома чи несвідома була помилка відносно 108 осіб, які ми вже виправили. Зрештою, помилки у стані Зеленського дуже просто відмазуються. Помилитись не страшно. Страшно за все своє життя не створити нічого, окрім нечистот. Складно. Все ж, Санич – свідомий чи несвідомий порушник Конституції, і по факту він мав би виконати свою обіцянку. Смотрите, якщо я коли-либо в житті нарушу закон,
Я уйду сам. Ні, це фейк. Ну, якщо це фейк, тоді напрошується висновок, що сотня реальних ворів у законі вчинила законно та занесла куди треба, аби їх зі списку викреслили. Тобто люди робили гроші. Але це теж порушення закону, і по факту Санич мав би зробити наступне. Я уйду сам. Це чистий фейк. Як би там не було, Зеленський продовжуватиме називати усе фейком, що йому не підходить. Я? Ну, а в крайньому випадку завжди в нагоді може з'явитися товариш Петро, на якого можна буде спихнути усе підряд. Ну що ж, значить так. У нас така країна, бувають сюрпризи. Послухайте. Як ви вже зрозуміли, зараз будуть наші улюблені юні таланти. Вколоті російською бодягою, ОПЗЖисти, схоже, цього тижня сказали остаточне прощавай здоровому глузду. Те, що Ілля Кива – бойовик, ми вже давно в курсі. Ми тисячу раз крикнем «Слава Україні!» Ми навіть в курсі, що якщо прочитати слово «бойовик» задом наперед, то це теж Ілля Кива. Я – як лідер. Але Ілюха невпинно продовжує нам нагадувати, чий він як лідер. Я – як лідер. Спочатку позував задом перед своїми тітуханами. Українське антифашистське движення «Патріоти за життя» поздравляє православних славян з праздником Пресвятої Богородиці. І желает Божьего благословения, здравия и мира в наших домах. С праздником вас, православные! С праздником вас, православные! До вечора умрете все во имя Отца и Сына и Святого Духа. Слабенька мана у Павлухи, бо Ілюха живіший всіх живих. Преступник, вор, должен сидеть в тюрьме. Складно не погодитись, і Ілля, схоже, активно до цього прагне. Ну, по-перше, все потрібне возить з собою. Носки, шерстяні, зубну щотку і пасту я вожу з собою. По-друге, дістає малюську за кращі умови в камері. От, наприклад, в Іллі Киви під час прямих трансляцій комітетів єдине прохання, він мені його озвучує періодично, коли ви організуєте платні камери у слідчому ізоляторі СБУ. Тому що якщо він до нас потрапить, він спокійний, що все буде добре. А туди ні, його це, наприклад, хвилює. Слушайте. Вот если он так будет дальше говорить, то я вам скажу, он обойдет Ілона Макса. Ну і активно напрошується у каземати. До речі, здається, він працює на два фронти. І справедливості заради він не вперше хизується автоматом. Це в даному випадку АКСУ. Укорочений. Але за планом його відоси не працюють. То міг би для фану хоча б зробити так. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Зрештою, Ілюсі тюрма б пасувала, тим більше він вже знайомий зі всіма тонкощами. А вам не кажеться, що ваше місце возле параші? Слиш, пошли со мною в туалет, я тебе там розкажу і заодно закончу то, що я не начав. Утім, навіть партія ОПЗЖ спритніша за українську правоохоронну систему і швидше відреагувала на викрутаси Киви. Представителі в партії Бойка Юрія Анатолійовича, якого я, кстати, по-чесному правду вважаю, вот, і Льопочкіна Сергія Володимировича, дійсно добились ісключення моєго із партії. Зрештою, Ілюсі розчаровуватись не варто, бо він завжди може залізти до своєї криївки та зарядити свій повстанський кулемет. Здесь буде тільки уничтожение противника, уничтожение предателей і всіх любителей русского мира. Ми просто-напросто будемо стирати з лица землі української. І це я вам точно говорю. І це прийде, і це буде. І першим клієнтом цілком міг би стати дід Вадім. Вставай, страна огромна! Якого, вочевидь, послав до Москви Арахамія. Говорить, давайте пойдемо Путіну, поцілуємо його. Во всі міста, візьмемо газ по $100 і всі заживемо добре.
Зрештою, Вадік не пручався і поїхав застосовувати свої вуста за призначенням. Зіноч, ви з язика зняли візит в Росію по нинішнім временам. На Україні діло підсудне? Возбудять уголовне діло. Ставили ли ви в известность СБУ? Отпрашивались ли ви у Зеленського? Как вас и кто будет встречать? Расскажите подробности. Подробно докладываю вам. Илюха теж ніколи не приховував, що має командування в Москві. Спасибо вам большое, Илья Кива был с нами на прямой связи. Тож, скоріше за все, Киву, чи як його називає його сексуальний партнер... Киву! Хрена лисого! З партії не викидатимуть, і він з Рабіновичем лишиться в одній обоймі. Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! Та з вологими мріями про світле майбутнє. К сожалению, у мене нету російських кураторів. К сожалению, у мене нету російських політтехнологів. І, к сожалению, у мене нету російського гражданства. Всьому, наверное, своє время. Или пока я хорошо справляюсь і без этого. Спасибо большое. А тепер наша традиційна рубрика «Тим часом на Росії». Приїжджають граждани європейських стран, делають здесь у нас прививку спутником, а там справку покупають, що вони привиті Pfizer. Ну, тому що, да, ну, серйозно, це причому врачи говорять. Боже, яке кончене! Ты только посмотри. Террористы всех стран, соединяйтесь! Афганські таліби знову прикотили до Москва-Баду на переговори, попри те, що організація їхня в Росії заборонена. Цікаво, чому офіційно визнаних терористів влада не арештовує? Вот потому что, ну потому что. Зрештою, тероризм не лякає росіянців так, як банальний гумор. Дані сотрудники поліції вимагали денежні средства у граждан за незаконну придорожну торговлю. Полковник Сафронов являлся лідером преступной группировки. По даному факту в отношении полковника Сафронова решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Актрисі Ларисі Кривоноговій дали 3 місяці колонії, нібито за якісь адміністративні проступки. Хоча спочатку казали про незаконне використання форми. Вот так. Крім того, що Росія для грустних і сміятися з влади тим більше не можна, скетчі про Налівкіна дуже реалістичні. Хоча б запорєбрік і реальність мало поєднувані. Головне – цар добрий. Повторюсь, зараз особливо важливо збити пік нової хвилини епідемії. В цій зв'язку з учетом складшихся обстановки, безусловно, підтримую предложення, ваше предложення, уважаемые колеги, об об'явленні по всій країні неробочих днів з сохраненням заробітниками заробітної плати в період з 30 октября по 7 ноября включительно. На коне! Нет, скажи за Россию. За Россию. Я пью за медведя. За Россию. За Россию, так. За Россию. Зрештою, це все, що вам необхідно знати про сприйняття дійсності лаптяногих. Ми з вами побачимось наступної п'ятниці о 21:30 на прямому каналі. До зустрічі. До речі, лаптіватість передається, тому краще раз залізся не кататися. Понятно. Пока.